Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні відео знімаю сама з помічником, як бачите. Поки трошки сонечко, ми будемо займатися по господарству і дихати свіжим повітрям. Хочу подякувати одному з наших підписників. В нього канал також є на Ютубі. Називається «Дача, яма, кроль та стройка» або «Дача, яма, криль і будівництво». Комусь, якщо буде цікаво, можете зайти на його канал, подивитися взагалі, про що він і так далі. Отримали ми ось таку від нього посилочку. Андрій відсилав. Домовляв, Оксана відсилала. Ще раз хочу сказати дякую. Ось такі нам памперси прийшли для ляльки. І ось такі памперси теж нам прийшли. Будемо користуватися, бо дуже ми любимо їх використовувати. Де? Кажи всім па-па. Ну що, хочу провести невеличкий такий відеоогляд по кроликам. Так, і розповім про одну проблему, яка в нас вийшла. Це в нас підростиші сидять. Тут одного ось откинули, бо він всіх джагі-джагі робить. Такий хлопчик. Дуже-дуже активний, щоб дівчаток нам не нічого їм не поробив, вирішили його відкинути. Ух! Так, кнопенята маленькі. Привіт, моя хороша! Привіт, моя зайка! Це взагалі хороша кроличка. Ось такі вже повиростали. На дворі мороз -7. Ой! Ой! Красуні! До речі, з приводу ось ожирівших кроличок. Ось дивіться, як оця ось зажиріла в нас. Бачите? Я її вже тричі не можу спарувати. Але ось садимо її зараз на дієту і побачимо, що з цього вийде. Залишилася на одна така кабанішка, та, що нам нічого не привела в цей раз. Звісно, неон. Шия втричі більше, ніж вухани. Так, звідти діток ми позабирали із сараю. Ось хочу показати ось тут, в цьому гнізді лише двоє кровенят. Але вон такі кабани сидять. А пуху тут надрала, наче в неї там 20 штук їх. Так. Тут у нас є. Ой-ой-ой. Дивись, не випаде. Ось така малеча. Не бачу, видно вам, не видно. Ага, видно, все, бачу. Так, чекай, бо впадеш. Так, ну і хочу зайти під навіс. Покажу, це тих, що я провакцинувала. Сидять ось малеча. І сидить ось тут малеча. Далі в нас сидять ось трошки такі гарнюні підростиші. Так, в гніздах в нас. Ось цієї мамочки я забрала кролення. Зараз покажу, що з ними сталося. А це кролонята такі самі, як я її забрала від тієї. Так. Ця в нас злучена. А це за такими ось крошками. Крошками. Да. До речі, ось з приводу агресивності кроличок. Ось оця в нас була дуже агресивна. Прям я думала, що вона нашому хлопчику його причандалля просто отгризе. Але з п'ятої попитки намагання її злучити,
що вийшло. Вона в такій дуже гарній охоті була, що вона його не гризла, не била, не ганяла по клітці. Вона просто стала спокійно, підняла хвоста і на цьому все. Тобто один раз, на другий раз вона вже короля до себе не підпустила і почала ганяти. Тобто за цим треба спостерігати. Я її зразу забрала. І ось виводок. Скільки тут? Почекай. Два, чотири, шість, вісім, 10 виходить, так? 10 кроленят, ось один раз він заліз на неї. Оце в нас була агресивна, ось вона привела. Малятам тут взагалі по 2 тижні тільки. Так, чекай. І була агресивна ось оця дуже. Але в неї малята вже більше, бачите? Так само я зробила, як і з цією, що розказала. Підкидала не один раз. Я чекала, поки вона буде в гарній охоті. Ну і так само один раз вона тільки підпустила до себе. 2, 4, 6, 7 кровеняток. Зараз живих. Так. Щось там в мене собаки гавкають. Боня! Боня! Боня, йди сюди! Так. Окей. Собак загнала. Лялюсик спить. Поїхали далі. Що я хотіла ось вам показати? Це найосновне із сьогоднішнього відео, що б я хотіла показати. Ось у нас така ось проблема. В кролиці забрала кроленят, стільки но відкинула. Вчора і позавчора вушка були в них погризані трошки-трошки. А зараз вони ось ці вушка знову погрижені і вже аж забагато вони надгрижені. Бачите, яка біда-біда. Боже, вообще. От чесно, це в нас отаке ось в господарстві перший раз. Я гадаю, що це може бути із-за того, що в кролиці немає молока, а вони лізуть до неї. Вони лізуть до неї по молочку до циці, а вона їм гризе вуші за це. Можливо. У мене не було ще таке предположення того, що завелася чи ласка, чи, можливо, куниця, і вона гризе вуші їм, так? Але тут же ж не одна кролиця. І не в одному ж є ось такі малечі, є ще менші. Тобто, якби воно гризло, то гризла б, мабуть, усім. Так. А тут виходить, що тільки-тільки ось оці. Оцей вивідок. Тобто це. Ну, я для себе роблю висновок того, що це зробила мамочка. Хто дуже-дуже давно тримає кролів, можливо, була така схожа ситуація. Чекаю на ваші коментарі. Я навіть не знаю, можливо, зеленкою зараз помажу, будуть вони в нас як яйця на Пасху з вуханами зеленими. Тоді треба, мабуть, одного зеленим, другого йодом. Сьогодні подивлюся, поспостерігаю, що буде. Завтра так само. Післязавтра також поспостерігаю. Якщо в них почнуть загоюватися і не будуть оці ось вушка у крові, значить, це буде висновок того, що їх все ж таки погризла кролička сама. Але вчора вони ще були білесенькі, а сьогодні зайшла і ось просто була в шоці від того, що в них відтінок вже на їхній шубці став такий рожевий, кой-де червонуватий. Але, ану, йди сюди. Йди. Ось, бачите, наче таке
навіть аж розгрижене. Це якийсь жах просто. Ну, воно видно, що воно ось грижене. Бідолашне. Так, ну і так як я їх вже відкинула, сьогодні я їм проведу зразу вакцинацію. І все ж таки пообробляю вушка. Тому що це. А ось цього вже трошки ось. Стой. Засох ще вушка. Кажи мені, що тут в тебе. О, бачите, воно навіть вже склалося. Почало зростатися. Ну ось. Вже воно зростається не так, як треба взагалі. Так, ну ось така в нас на сьогодні проблема з цими малючками. Але сподіваюся, все буде добре. Ми до них будемо частіше виходити, наглядати за ними. І все буде чудово. Але тепер вони в нас будуть мічені. Тобто мічені кролі нам не треба. І вони в нас ростимуть тільки на м'ясце. Ну, оці гарнюні. Гарнюні, він один теж з погриженим вушком бігає. Але вже зажило в нього. Так, тут ось теж малючки, зараз, опа, о, красунчики які підростають, а ці ось трошки менші, а ці трошки більші, але всі вони гарні, по-своєму. Красені. Ну що, на цьому все. Хто що знає, що в нас тут сталося, пишіть. Буду чекати. Всім мирного неба над головою. Па-па!